Це Арсен Біланич, ужгородець, хлопцю 17, і він майбутній пожежник. Я з дитинства, коли проходив пожежну частину, мене приваблювали пожежні машини. Ну, тоді вони ще старі були, красиві. Ну, мене дуже це приваблювало, і якось так з дитинства закрутилось, завертілось. Я почав навідуватись в пожежну частину. Там мене раду прийняли. У пожежній частині Ужгорода Арсен – частий гість. Спочатку приходив слухати цікаві історії рятувальників, роздивлявся техніку, а згодом почав заощаджувати кишенькові. Придбав свою форму пожежника і вогнегасники. І у підвалі багатоповерхівки, у якій мешкає, облаштував пожежний куточок. Ось тут я облаштував собі пожежний куточок, маю свою форму, сам на неї заробив, купив все обладнання, маю також пожежні рукави 25-го діаметру і для початку первинного гасіння маю 19-ті рукави. Це коли невелика пожежа в будинку, а ось ці от вже побільше, в них більший розподіл води йде. Арсен почав відстежувати, коли в Ужгороді трапляються надзвичайні ситуації. І вже 2 роки поспіль приходить спостерігати за роботою рятувальників. Під час однієї з пожеж наші вогнеборці побачили 15-річного Арсена, який намагався дізнатися все, що роблять вогнеборці. Він намагався якимось чином допомогти. Звичайно ж, це дитина, ми його не допустили до гасіння, однак йому було все цікаво. Після цього ми запросили його в пожежно-рятувальний підрозділ. Він прийшов і розпитував майже за все. За обладнання, за спорядження, як форма, що одягається, як це використовується. Йому було цікаво майже все, що стосується оперативно-рятувальної служби. Згодом ми почали проводити з ним майстер-класи, а він, в свою чергу, почав проводити ці майстер-класи з дітьми у своєму дворі. І от вже назбиралось понад півсотні дітей, яких він навчає у своєму дворі правил пожежної безпеки. Чи не щотижні Арсену доводиться одягати форму пожежника і розповідати про правила пожежної безпеки дітям Ужгорода. Охочих відвідати майстер-класи юного вогнеборця тут завжди вистачає. Зараз я в руках тримаю РСК-25. Це пожежний ствол 25-го діаметру. Приміняється на гасінні трави, сухостою, там, ну, і можна приміняти в побуті, в принципі. Це вогнегасник порошковий, він приміняється на ранніх стадіях возгорання вогню в квартирі або в побуті там приміняється. Гасить він порошком. Мати хлопця розповідає, любов до пожежної справи з'явилася кілька років тому. Його зацікавила спочатку система поливу. Він купував шланги, ремонтував у селі дідусеві всю систему, далі вже сусідам там вже. І отут почав якось теж купувати оновлення системи цими шлангами, прикручувати всі необхідні деталі для того, щоб можна було поливати територію. Але згодом це якось більше почало поглиблюватися, він вже почав цікавитися специфічними цими наконечниками на ті шланги, вже якось пояснювати, що от яка важлива місія пожежників. Далі підключився до сайту, офіційного вже сайту Служби безпеки і прослідковував всі новини звідти. Ну, почав якось так поступово розвивати своє захоплення. У родині Біланичів наразі пожежників немає. Та вже зовсім скоро з'явиться, адже вже за кілька днів хлопець вирушає на навчання.